Все більше українців від'їжджають за кордон, аби там, в іншій країні, заробляти гроші. Олексій працював кухарем у Литві. За 400 євро через агенцію оформив документи та подався на заробітки. У середньому заробляв до 1500 євро на місяць. Олексій зізнається, жити та працювати в Європі набагато легше та комфортніше, ніж в Україні. Тому на батьківщині він довго не залишиться. Є люди, може бути, які там упрямо стараються, там через костяни ламають, но зачем, если есть вариант проще, зачем терять время, силы, тем более, что на это надо много сил и времени. Поэтому я вибрав поїхати за границю. Ярослав також їздив працювати за кордон разом з танцювальним колективом, але на запрошення. Хлопець зізнається, працю там цінують та нормально за неї платять. Але не дивлячись на заманливе запрошення, Ярослав залишився в Україні. Не дивлячись на те, що за кордоном платять хороші гроші та мають дуже хороше відношення до того напрямку, в якому я працював, я хочу розвивати цей напрям в Україні. І беру за приклад те відношення, яке було до нас за кордоном. Міністерство соціальної політики України стверджує, на постійній основі за кордоном працюють більше ніж 3 мільйони українців, а на сезонний період – від 7 до 9 мільйонів. Дмитро, експерт з працевлаштування за кордоном, каже, найчастіше люди їдуть працювати до Польщі та Чехії. Найбільш часто різноробочими працюють, також і спеціалісти їздять. Їздять сварщики на роботу, їздять медики на роботу, роботники лінії производственної, заводи, склади і так далі. Все зависит от страны. Если в Польше в среднем для разнорабочего, ну, на переводе в доллары 800 где-то долларов, ну, в среднем, то Чехия это 1000-1100. Для людей важливо розуміння своїх перспектив, свого майбутнього і майбутнього країни. Якщо вони побачать, що Україна не змінюється на краще, більшість будуть шукати іншу країну для життя. Марко Ручка, Юрій Краснощок, Open News, телеканал відкритий.